Нові книги військовослужбовцям. Напередодні Великого державного свята захисників та захисниць бібліотеки військових частин області поповнилися сучасною українською прозою. Нові примірники отримали солдати строкової служби, оперативного та повітряного командування «Схід», а також нацгвардійці. Солдатам привезли книги авторів, які захищали кордони на Сході. Після повернення з війни пережитим поділилися у творах. Як передавали видання, бачив наш В'ячеслав Куліш. Солдати строкової служби Євген Іванченко і Василь Галичанський обережно перелистують роман-сповідь письменниці Лесі Шкиденко «Передень життя». Обидва зізнаються, для них це справжній подарунок, адже дуже люблять читати книги на військову тематику. Я вважаю, це близько буде, як мінімум, тому що зараз я є військовослужбовцем. І мені буде вже цікаво подивитися, почитати, як себе почувають люди, які знаходяться на фронті, що вони переживають там, поки ми проходимо службу тут. Я більше люблю про війну, про армію, щось таке читати. Наприклад, я дуже добре, що нам дали ці книги. Це реально, я сьогодні точно прочитаю цю книгу і хочу теж багато що нового дізнатися про себе. У військовій частині повітряного командування «Схід» розповідають, молодим воїнам належить знати сторінки України. Бібліотечний фонд поповнюють книгами про історію України та бойові дії на сході держави. Це надважливо для сучасного воїна, особливо це важливо для молодих воїнів, які тільки приходять до військової частини і ще не були в зоні операції об'єднаних сил, для того, щоб вони знали, як героїчно захищали і Донецький аеропорт, і Луганський аеропорт, як героїчно боролися військовослужбовці за те, щоб зберегти в першу чергу територіальну цілісність та незалежність нашої країни. У книгах, що отримали бібліотеки військових частин, є і спогади військовослужбовців і добровольців, що були у полоні, та відчуття родин загиблих, які втратили близьких на війні. Це дуже приємно, коли ми бачимо військовослужбовців строкової служби, які люблять читати, які отримують ці книжки, і вони трошки більше дізнається про ту війну, що відбувалася до них, про ту війну, що відбувалася в 2014-2015 році, про саме цей славетний шлях цих військових підрозділів, які формувалися у нашій області, які йшли боронити нашу незалежність. Військовим передали і твори Мартіна Береста, Юрія Руденка, Ігоря Міхайлишина, Сергія Деркача та Лесі Шкиденко. Загалом три військові частини Дніпропетровської області отримали 150 примірників нової української літератури. Читати їх солдати можуть у вільний від служби час, у бібліотеці частини, в інформаційному хабі або просто перед сном. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».